Привіт! З вами традиційне щогодинне шоу «Що ж іще у нас вкрала радянська влада?». І сьогодні ми викорчуємо з української історії міти, які русня та комуністи насаджували так старанно, що, можливо, навіть ви, патріоти, красотулі та інформаційні джедаї, досі вірите в цей скам. Одним з головних кінків радянофілів та інших любителів поїсти з підлоги завжди була потужна радянська промисловість. Була когда-то на світі велика страна. Називалася вона СССР. В ній ярко світило сонце, в ній продавали самое вкусное мороженое. Це була страна, остановившая фашизм. В этой стране строились заводы и развивалось сельское хозяйство. Якщо розмова відбувається про Україну, то зазвичай після таких пафосних пасажів любитель совка має сказати: «Благодарності от вас, хохлов, не дождешся! Тому будьте хоча б послідовательні, хохли! І якщо вже взялись зачищати свою страну від совєтських названій і пам'ятників, то не забудьте розрушити заводи, фабрики і гідроелектростанції, які вам подарив СССР!» До речі, саме на це натякав Владимир Путін у одному зі своїх звернень до стін бункера. Ми готові показати вам, що значить для України настояща декомунізація. Про ту непомірну ціну, яку мільйони українців заплатили за індустріалізацію, помираючи від голодомору, репресій, буквального, а не метафоричного рабства та нелюдських умов праці, ми робили окремий сюжет. Тож сьогодні ми хочемо розвіяти два інших міти. Перший – про те, що до приходу радянської влади територія України була таким собі суцільно розпаханим полем, яким блукали розгублені свинопаси, що не чули ні про електрику, ні про залізницю, ні про будівництво чогось більш складного, ніж лялькова фортеця з мерзлого сала. Другий міт про те, що радянська індустріалізація була справжнім дивом та стала можливою лише завдяки неймовірному організаторському таланту більшовиків та генію керівників компартії. Простій людині достатньо було зранку прочитати Маркса, щоб вже ввечері зібрати на задньому дворі турбіну гідроелектростанції. Економічна модель Сталіна була совершенна. Вона дозволила в кратчайші сроки зробити з відсталої аграрної країни індустріальну державу. Розібратися у тому, що ж насправді стояло за довершеною економічною моделлю Сталіна, та чи дійсно дорадянська Україна була такою вже відсталою, як нам завжди розповідали радянські, а потім російські історики, нам допоможе Тетяна Водотика, кандидатка історичних наук, авторка книжок з економічної історії України. До радянського періоду і до Першої світової Україна в економічному плані підійшла суперрозвинена. З модерними, класними заводами, з Донбасом, який потім описували як серце, з підприємствами оснащеними дуже модерно, дуже класно, за останнім словом, техніки. З натхненною іноземними практиками культурою управління. З технічним вишем і не одним, де викликали в тому числі західні спеціалісти і, власне, де весь цей досвід перероблювався, адаптовувався до місцевих умов. Україна підійшла суперцікавою, все ще суперцікавою до інвестицій. Мені здається, цей інтерес тільки наростав. А як же так сталося? Важливо розуміти, що в 19 столітті Україна не була незалежною державою. Вона була поділена між двома імперіями – Австро-Угорською та Російською. І відповідно якоїсь суб'єктності, права голосу, щоб вирішувати, яких інвесторів ми хочемо бачити в Україні, а яких ні, в нас не було. Попри те, що доля України вирішувалася поза Україною та українськими елітами, українські території були вкрай цікаві багатьом іноземним підприємцям впродовж всього 19 століття. Спочатку це були порти і торгівля хлібом. Так, наприклад, зростала Одеса. Супервідомі фірми Ралі, Родоканакі і таке інше, грецькі, британські, приїздили в Одесу, відкривали свої представництва торгівлі, імпорту, експорту. І так зростало ціле місто. З часом, звичайно, ці династії втрачали вплив, вони змінювалися. Замість греків приходили євреї, замість британців приходили німці. Але сенс залишався одним і тим самим. Одеса як порт
Одеса як простір, де можна було про все домовити, все купити, залишалась цікавою. З розвитком технологій стало зрозуміло, що морський транспорт не завжди найкраще рішення. Тож на території сучасної України починають будуватися залізниці. Але залізниця в усі часи – це супервитратний інвестиційний проєкт, на який в Російській імперії просто не було грошей. Тож почали залучати іноземних інвесторів під гарантії держави. Поступово вони створили цілу інфраструктуру – від виробництва всього необхідного обладнання до, власне, прокладання колій. Багато інвесторів приїздили, відкривали акціонерні товариства, відкривали компанії, які, власне, будували залізницю. Це 70-ті, 80-ті роки, радше 70-ті роки 19-го століття. Ціла лихоманка була, така як золота майже, да, в Російській імперії і на території України, в тому числі, це була залізнична лихоманка. Так з'явилася ціла купа залізниць, наприклад, Харківська-Миколаївська, Харківсько-Курська залізниця і таке інше. Звичайно, що все це відбувалося в ім'я імперської економіки під замовлення імперського уряду. Але, тим не менш, саме цей процес заклав основу сучасної української залізничної мережі. І коли ми говоримо про інвестиції, то мова ж йде не тільки про гроші, а й про знання, технології, спеціалістів, менеджерсько-управлінську культуру. Цікавий факт. До кінця 19 століття у Російській імперії не було інженерів, здатних будувати заводи та інфраструктурні проєкти світового рівня. Перші політехнічні інститути, в тому числі і Київський політехнічний інститут, почали повноцінно функціонувати лише на початку 20 століття. Так в Україні, на території України, опинилася ціла когорта інженерів, фахівців, які приїхали сюди заробити. І так і залишилися. І прикладом можуть бути брати Ельворті, які в 70-х роках 19-го століття приїхали з Британії продавати тут британські, тут це на території України, центральної, південної України, продавати машини для сільського господарства. Сіялки, віялки, такого плану. І з подивом виявили, що виявляється в різних частинах світу різні грунти. І тому ті машини, які вироблені для британських ґрунтів, не підходять для українських ґрунтів. Але, повторимось, вони були інженерами, і вони відкрили ремонтну майстерню, потім вони відкрили маленький завод, потім більший завод, потім більший завод. Історія братів Ельворті відбувалася у Кропивницькому, який у 19 столітті називався Єлісаветград. Вони були одним із тих, завдяки кому місто, власне, і розквітло. Британські підприємці дали роботу тисячам людей, платили високу за тим часом зарплатню, інвестували свої знання і свій час в розробку нових моделей сільськогосподарських машин, які користувалися попитом. Але після встановлення радянської влади завод Ельворті було націоналізовано і перейменовано у «Червону зірку». Внесок братів применшували, пам'ять про них намагалися стерти, з них зробили експлуататорів, а всі винаходи та інновації приписали рядовим робітникам. Економічна модель Сталіна була совершенна. Але завод, створений братами Ельворті, існує і донині. Провідному підприємству у галузі сільськогосподарського машинобудування у 2016 році повернули ім'я братів, а біля центральної прохідної поставили пам'ятник. Ба більше, нащадки братів досі беруть активну участь у житті Кропивницького. І брати Ельворті були не єдині, хто в 19 столітті ризикнули вкластися в індустріалізацію України. Цікавою є і історія німецького підприємця Густава Гартмана, який наприкінці 19 століття вирішує створити паровозобудівний завод у Луганську. Про цей свій період життя Гартман лишив детальні мемуари. Взагалі була типова схема, що засновується акціонерне товариство, робиться такий фандрайзинг, да, збираються кошти і потім, відповідно, акціонери отримують прибутки. Змінився Луганськ. Найулюбленіша моя частина цієї записки Густава Гартмана, вона про те, як от він стоїть нібито десь там на околиці Луганська і дивиться на місто і каже, отут буквально були пасовиська, а тепер тут така краса. І що ж таке краса в уявленні Густава Гартмана? Це труби заводу, це заводські будівлі, отам бібліотека, там школа, він знає, що там котли, отам будуть готові паровози. Він знає, що там буде школа для дітей-робітників, а там дружини робітників навчають домашньому господарству. І це в його уявленні
От він приніс цивілізацію, він приніс красу. У 1906 році Луганський завод Густава Гартмана був одним з найбільших в Російській імперії. В 1918 році підприємство було націоналізовано більшовиками. Економічна модель Сталіна... Ну, ви зрозуміли. Завод був одним з передових у Радянському Союзі. Пережив його розпад, після чого став публічним акціонерним товариством «Луганськтепловоз» і проіснував аж до березня 2015 року. Але внаслідок війни на сході України на підприємство було неможливо доставити комплектуючі деталі з Німеччини та США. Тож «Луганськтепловоз» зупинив свою роботу. На сьогоднішній день він практично розграбований, а все цінне обладнання вивезене, вгадайте, в який бік. Якщо рухатися зі сходу на захід, можна поговорити про видобуток нафти на Галичині. Називають її, значить, Галицька Пенсильванія. Український капітал не потягнув би виробництво таке масштабне видобуток нафти на Галичині. Да, звичайно, там була частина українського капіталу, але в основній своїй більшості це був капітал польський і австрійський. У нас відбувалося ніби так реплікування, да, можна сказати, реплікування кращих західних практик. Із середини 19 століття місто Борислав Львівської області стає всесвітньо відомим, найбільшим і єдиним у Європі центром нафтової промисловості. Це приносить в регіон купу грошей, технологій та спеціалістів. Нафтогазову промисловість Галичини було націоналізовано совєтами у 1939 році. Вже у 50-х та на початку 60-х років Україна стає основним газовидобувним регіоном колишнього Радянського Союзу. Але вже у 70-х почалося зниження видобутку. Закономірний процес, пов'язаний з вичерпанням запасів. З наведеного вище виходить, що неймовірна економічна модель Сталіна – полягала в тому, щоб паразитувати на тому, що ти вкрав. Тож, підсумовуючи, Україна 19-го, початку 20-го століття була простором можливостей, як для західних підприємців, так і для самих українців. Були оці зв'язки, і був інтерес, і було розуміння, що отут, да, тут можна заробити. Дешева робоча сила, порти, вже розвинена залізнична мережа, природні ресурси і населення, яке готове купувати паризькі капелюшки, машинки Зінгер і таке інше, тому що населення заробляло. Можна, звичайно, згадувати десятки підприємств, які побудовані за радянський час, часи індустріалізації, сталінської індустріалізації. Але набагато більше підприємств було радянською владою привласнено і націоналізовано. І ще питання, чи модернізовано. І коли говорити про певні галузі промисловості, так, звичайно, з радянський час починалися нові, але основи всього цього закладалися саме в час 19-му, на початку 20-го століття. Металургія, металообробка, видобуток вугілля, видобуток залізної руди, обробка залізної руди, будівництво машин сільськогосподарських, ті ж самі паровози, залізнична мережа. Неймовірна сталінська індустріалізація стояла на плечах модернізації та індустріалізації 19 століття. Можна скласти дуже довгий список заводів і підприємств, які були націоналізовані більшовиками, а потім продовжили свою роботу, поки радянська влада викорчовувала пам'ять про тих людей і ті бізнеси, в тому числі і закордонні, які їх створили. Київський машинобудівний завод «Більшовик» до націоналізації належав австро-угорському акціонерному товариству «Гретер і Криваник». Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча, який під час цієї війни знищила Росія, був створений у 1897 році бельгійцями. Запорізька «Мотор Січ» була створена на базі швейцарсько-французько-російського підприємства з виробництва двигунів «Дюфлон», «Костянтинович» і «Ко». Ну а сталінська індустріалізація Донбасу – це взагалі міт всередині міту, оскільки промисловість Юзівки підняли англійські поселенці, а більшовики її просто націоналізували. І все це відбувалося під гаслами, мовляв, західні капіталісти приходили, висмоктували з української землі всі соки, поки нещасні робітники помирали на цих виробництвах і підприємствах. І при всьому цьому ранні совєти просто фізично не могли існувати без знань та експертизи західних спеціалістів. Тобто тих, в кого вчора вони відібрали бізнес. Бо капітал Маркса допоможе тобі розкуркулити сусіда,
Ольда. А от побудувати доменну піч – ні. Ну, хіба що він допоможе її розтопити. Радянська влада зверталася за інтелектуальною підтримкою спеціалістів, вихованих за часів ще імперських. Радянська влада імпортувала дійсно машини, запрошувала фахівців для будівництва того ж самого Дніпро-ГЕСу. І ця практика продовжувалася. Більшовики не гребували нічим. Якщо для відбудови Союзу потрібні були закордонні буржуазні знання, то балачки про вороже капіталістичне оточення йшли лісом. І в країну завозили тисячі іноземних спеціалістів. Так, звісно, все це повністю не заперечує того індустріального підйому, який стався у СРСР у 20-30 роки ХХ століття. Але... Але чи було б це можливо без оцих попередніх інвестицій, без того, що було готове, просто візьми і повісь червоний флаг, поміняй там вікна, і знову воно працюватиме? Ну, велике навряд. Тож єдине, в чому Радянський Союз дійсно досяг абсолюту – це мистецтво брехні. Ну а якщо хочете більше дізнатися про становлення українського бізнесу та бізнесу на українських територіях у середині 19-го, на початку 20-го століття, радимо нову книгу пані Тетяни «Виклик, шанс, зміна. Історія українського підприємництва». Цей нонфікшн досліджує історію українського підприємництва та шукає спільні риси сучасних бізнесів і підприємців з українського минулого. Посилання на книгу під відео.